Мої вітання в ефірі телеканалу М-Студіо, програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у фокусі 30-та річниця незалежності України. Передбачено масштабні святкування у всіх куточках України і в тому числі у Закарпатті. Саме про програму сьогодні спілкуємося із депутаткою Закарпатської обласної ради, очільницею профільної комісії Наталею Шетелею. Вітаю! Доброго дня! Що ж, 30-річчя незалежності України будемо святкувати масштабно на рівні держави. Як Закарпаття долучиться до цього дійства? Щиро дякую. Наш президент Володимир Зеленський під час своєї прес-конференції розповів про ідею та заходи, які готуються до святкування 30-ї річниці незалежності України. 12 найкращих компаній на волонтерських засадах працювали над розробкою логотипа до 30-ї річниці незалежності. І перемогла компанія зі Львова. Ось таку квітку вони нам подарували. Це буде головна квітка 30-ї річниці, символ України «Ти у мене єдина». У кожної області України буде своя унікальна квітка-логотип у кольорах цього регіону. Ось така буде квітка з Закарпатської області. Ну, вона не чорно-білому, але от буде мати такий формат. Багато дуже тут ведмедиків. Глава держави повідомив, що святкові заходи до 30-ї річниці незалежності триватимуть 3 дні. Так, за словами президента, 22 серпня відбудеться вручення нової премії «Національна легенда», а також відбудеться святковий концерт та парад Збройних сил України. Ну і, звичайно, Закарпаття також долучилося до заходів і на протязі 4 місяців підготували великий масштабний план різноманітних заходів у всіх куточках Закарпаття, як у великих містах, так і в територіальних громадах, і в наших навіть віддалених селах. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Анатолій Полосков та його перший заступник Мирослав Білецький висадили 30 саджанців на Красному полі біля Хуста. Кількість дерев символічно і приурочена до 30-ї річниці незалежності. В Ужгороді біля площі Богдана Хмельницького планують встановити новий флагшток до 30-ї річниці незалежності. Ну і щодо культурно-мистецьких закладів, то святкування масштабні вже розпочалися, і цикл заходів розпочав великий марш вишиванок. Це була така масштабна подія. Наступним таким заходом цікавим, патріотичним, під назвою «Барвистий вінок Закарпаття», який проводився в нашому музеї архітектури і побуту, відбувся захід за участю всіх 6 районів, де були представлені їхні вишиванки, їхні, скажімо, колективи творчі. Кожний район представляє свою родзинку. Хтось лозоплетіння, хтось саме вишивку, хтось показував свою гастрономію. Тобто, надзвичайно цікаве дійство. Дуже багато було туристів, хоча й діють ще в нас обмеження карантинні. Не було великої реклами, анонсу, що відбудеться фестиваль, але туристів було дуже багато, і дітки раділи тому, що вже починають проводитися заходи. Майже кожного тижня, якщо взяти так, проаналізувати оці заходи, проводяться по 3-4 такі досить великі масштабні заходи. Крім цих, яких я назвала, відбулися і Ерделівські читання, уже присвячені 130-й річниці від дня народження Адальберта Ерделі. Також у нас нещодавно ми святкували Міжнародний день захисту дітей, і ми бачили, як масштабно область долучилася, і місто Ужгород, фестиваль ігрових програм «Грайлик», де був задіяний і Ужгородський інститут культури і мистецтв, і театр «Ляльок Бавки», і Закарпатська обласна філармонія представила вечірню програму, було надзвичайно цікаво. І ви знаєте, ці дитячі посмішки, усмішки, і дітки радіють те, що вони вже можуть вийти, побачити щось цікаве, отримати солодкі призи, а не тільки сидіти вдома в планшетах і в смартфонах. Ну, звичайно, в цю неділю відбудеться 15-й вже фестиваль «Проводи вівчарів на полонину».
Це також до 30-ї річниці, і організатори кажуть, що буде надзвичайно цікаво. Відбудуться і поетичні читання з Україною в серці, де будуть залучені і студенти мистецьких вузів, і наші школярі з міста Ужгорода будуть в різних локаціях в центрі міста читати поетичні твори наших класиків. 13 червня на горі Чезай відбудеться така велика масштабна подія під назвою «Виноградна лоза», де буде представлена така хореографічна інсталяція. Це не буде концерт, це не буде вистава, це буде живе дійство, яке покаже, як вирощується виноград, як його збирають і як роблять вино. Тому це теж присвячено 30-й річниці, адже Закарпаття – це є виноробний край, і вино є теж однією з наших родзинок, тому ми мусимо показати всі сторони Закарпаття. А які заходи ще попереду в програмі? Яким чином побудована чи програма до 30-річчя саме на Закарпатті? Вибрано 5 природних локацій і 5 архітектурних локацій. І серед архітектурних локацій дуже цікавою подією це буде арт-реконструкція під назвою «Повернення в минуле», яке буде відбуватися на територію Довжанського замку, де буде дуже цікава така історична, скажімо, інсталяція, костюми, хода, і дуже будуть такі цікаві проходити дійства. Знову ж таки, архітектурна наша пам'ятка – це замок Шенбурнів. І студенти Ужгородського інституту культури і мистецтв проводять мистецький проєкт «Князь Змієборець», який буде саме там проходити. Планується гарно відзняти цю постановку, щоб туристи бачили, що які є локації архітектурні, які є локації природні в Закарпатті, можна приїхати, побачити і не тільки за кордоном, а й в нас в Ужгороді. Також 27 червня буде зустріч сонця разом із заслуженим академічним Закарпатським народним хором. Це буде молитва за Україну. Це теж всі заходи, присвячені 30-й річниці. 28 червня проведення флешмобу до 25-ї річниці Конституції, адже ми ж святкуємо і незалежність, і також 25-ту річницю Конституції. Об'єднані Україною, це буде сходження на гору Кук з виносом найдовших прапорів України Закарпатської області з 3 територіальними громадами, на територіях яких знаходиться гора. Це заходи, які в червні, також дуже багато заходів цікавих планується на липень місяць. Навіть долучилася наша Національна поліція України, і от вони мають своє професійне свято, і також буде проведений такий хореографічний флешмоб, дуже цікавий, разом із студентами Ужгородського інституту культури і мистецтв на площі Народній. Має бути дуже така цікава подія. І в липні місяці на озері Сеневир буде презентована така хореографічний мистецький проєкт під назвою «Синь і вир». І буде ярмарка, фестиваль виробів майстрів народного мистецтва. Тож на відкритий простір, природна локація. Ми всіх туристів запрошуємо, бажаючих можуть приїхати, побувати, відвідати ще одну родзинку Закарпаття. Ну і 7 липня ми святкуємо наше традиційне свято Івана Купала, і це свято ми теж не могли ніяк обійти, і будуть проводитися заходи на березі річки Ош, тож теж природна локація надзвичайно має бути цікаво. Хуський наш театр у Хуському замку буде проводити «Легенду про Пентю». Цю виставу вже багато, я думаю, закарпатських глядачів бачили, а тепер є така можливість побачити її саме на відкритому просторі на території Хуського замку.
І 1 серпня розпочинається проект такий мистецький «Мандрівки замками Закарпаття» з показом вистави «Князь Корятович». Ця вистава буде показана в замках в Мукачівському, в Ужгородському. Крім показу вистави, буде і пленер художників, і класичні танці, і поетичні читання. Тобто надзвичайно насичена програма. І в Хуському замку теж буде проводитися «Князь Корятович». Наша Закарпатська обласна філармонія теж представить цикл заходів, називається «Під каштанами». Зараз якраз цвітуть каштани, де будуть проводитися гарні такі концертні вечори. Ну і, звичайно, вже на День Незалежності в місті Ужгороді буде великий урочистий концерт за участю представників органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, борців за незалежність, і буде велика концертна програма. Тому святкування цього року має бути надзвичайно масштабним. Пані Наталю, а хто і чим саме буде задіяний у святкуванні? Які підприємства, організації, установи, навчальні заклади, можливо, владні структури? Надзвичайно багато установ. Якщо ми говоримо про місто Ужгород, то це і Ужгородський інститут культури і мистецтв, і Ужгородський музичний коледж Дезидерія Задора, це Закарпатська обласна філармонія, Закарпатський театр «Ляльок Бавка», Закарпатський обласний академічний театр імені Юрія Августина Шерегіїв, Закарпатський академічний заслужений народний хор. Звичайно, це все проходить з підтримки Департаменту культури, національностей і релігій. Є сформований оргкомітет, який очолює заступник голови Ігор Шинкарюк. Ну і, звичайно, всі заходи проводяться за ініціативи голови облдержадміністрації Анатолія Полоскова. Анатолій Олександрович підтримав всі заходи, надзвичайно сприяє в їх проведенні, допомагає. І це ми говоримо, якщо про Ужгород. Майже всі територіальні громади залучені, дуже активну участь приймають і голови адміністрацій ужгородських, голови райдержадміністрацій. Ви знаєте, дуже позитивно реагують, відкликаються, допомагають, максимально сприяють у проведенні цих заходів. Кожний район має окремо, крім обласного плану, має ще й свій план заходів. Їх є дуже багато, і кожний район їх висвітлює. І в районах, звичайно, вже включаються їхні установи. Це і Хуський театр, хоча він є обласним, але він є в обласному переліку заходів, але і в Хусті багато заходів проводиться. Долучаються і школи загальноосвітні. Тобто це вже як собі планує район кожний. Але надзвичайно приємним є те, що от два великі вже заходи відбулися, і марш вишиванок, і барвистий вінок Закарпаття, ви знаєте, були присутні всі голови адміністрації і всі голови райдержадміністрацій. Тобто не байдуже керівникам, що відбувається. Вони залучені, вони приїхали в вишиванках, вони приймали активну участь, вони популяризували свій район, активно запрошували гостей. От давайте потанцюємо, давайте заспіваємо, а от оце наша родзинка. Ну, як на мене, то досить така панує дружня, хороша обстановка, і дуже хочеться, щоб всі заходи на протязі 4 місяців саме панувало в такій атмосфері. Ну, а щодо коштів? Звідки фінанси на такі масштабні заходи? Ну, якщо ми говоримо про обласні заходи, їх організовують обласні установи. Обласні установи фінансуються з обласного бюджету. Тобто, якщо ми говоримо про Ужгородський інститут культури і мистецтв, ми задіяні в дуже багатьох заходах, то ми це робимо безкоштовно. Студенти проходять чудову практику, наглядача, нові постановки, костюми – у нас є, тому що в кошторисі закладаються кошти. До речі, хочу відмітити, що ну, в минулому році, оскільки COVID-19, то ми не закупили жодного ні костюма, ні інструменту, то в цьому році ми вже закупили чоботи сценічні для хореографів, а також ми вже пошили костюми для нашої дитячої хореографічної студії. Вона в нас безкоштовна,
І костюми ми також шиємо самі, тобто ми з батьків кошти не збираємо. І так кожна установа обласна, ми беремо автобус, ми їдемо чи в замок Паланок, чи в Берегово. Єдине, що, наскільки я знаю, то на сесії обласної ради були деякі пересуви коштів передбачені в зв'язку з тим, що потрібно оплатити саме сцену, звук і світло. А райони проводять все за свій рахунок, тобто голови адміністрацій і районних рад беруться все на себе. Єдине, що сцена, звук – це на департамент культури, національності та релігії, який зараз очолює Євген Віталійович Тищук. Він був головним режисером Мукачівського театру, людина з культури, мистецтва. І ви знаєте, коли от він збирає організаційний комітет, то, ну, принаймні, я ні разу не чула, а дайте нам гроші, а заплатіть. Тобто є бажання, всі вже заскучали за проведенням цих заходів. Тобто великих коштів не передбачається. Однак є проект, який називається проведення, проект мандрівки замками Закарпаття. Це Мукачівський театр, це не обласний театр, він підпорядковується Мукачівській територіальній громаді. Ну, але я, наскільки знаю, то є сприяння також. Ми просили кошти і в Києва, ну, але чекаємо, можливо, трошечки і Київ допоможе саме для проведення цього проєкту, тому що він є наймасштабнішим серед усіх заходів. Депутати обласної ради також підтримують питання, які стосуються от культурних заходів. І коли стояло питання пересуву коштів саме на сцену, на озвучення і освітлення, то більшістю депутатів підтримали, і я їм дякую за це, і вони розуміють, і, до речі, долучаються до проведення заходів. Мені приємно, що на марші вишиванок були депутати обласної ради на фестивалі «Барвистий вінок Закарпаття». Це надзвичайно добре, що депутати відвідують і бачать також, адже коли потрібно виділяти кошти на ту чи іншу установу, то вони, відвідуючи заходи, розуміють і бачать, на що саме йдуть ці кошти. Пані Наталю, заакцентуйте увагу на якісь родзинки, унікальні заходи, аби мешканці краю і гості відвідали їх обов'язково. Звернути увагу, я вважаю, на 10 заходів, це є 5 природних локацій і 5 архітектурних. Тобто на 5 архітектурних локацій, які я назвала, сьогодні будуть проводитися великі масштабні дійства. Тобто глядачі, гості, туристи можуть побачити не тільки, до прикладу, замок в санаторії Карпати, але й побачити велике масштабне дійство. Також туристи, вони можуть не тільки прийти на завод чи зай на екскурсію, а й побачити цілу процедуру, як збирається виноград, як він готується, як потім робиться вино, тобто збереження традицій. І так само заходи, які будуть на горі Пікуй проводитися, природні локації, Іневицький замок, оцих 10 визначних заходів, а також показ вистави «Князь Курятович». От ці наймасштабніші заходи і, звичайно, великий концерт саме 24 серпня. Ще хочу відмітити, що у нас є сторінка у Фейсбуці Департаменту культури, національності та релігії. Саме цей департамент відповідає за організацію проведення цих всіх великих масштабних заходів, де є постійно анонси наших заходів. То я дуже прошу наших гостей, туристів, мешканців Закарпаття, слідкуйте, будь ласка, за анонсами. Приходьте, дивіться на наш прекрасний мальовничий закарпатський край, на нашу багату культуру, на наші традиції. Тому що беріть з собою діток, нехай вони бачать ці прекрасні постановки, ці прекрасні ярмарки і ігрові програми, які відбуваються. Адже якщо проводиться якийсь захід, це не тільки, скажімо, шоу яке. Звичайно, там і дуже цікаві програми для діток. І надзвичайно хочу закликати всіх максимально. Не сидіть дома, виходьте на вулиці. Заходи всі будуть проводитися на відкритих повітрях переважно. І надзвичайно приємно людям, які готують заходи, учням, студентам, артистам, які виступають, щоб глядач приходив і віддячувався їм своїми посмішками, своїми оплесками за ту прекрасну мистецьку роботу, яку роблять працівники культури.
адже майже два роки вони змушені були проводити закриті репетиції, або був час, коли взагалі не можна було їх робити. Ми проводили це все онлайн. А це живе спілкування, це жива енергія, її не заміниш нічим. Тому прошу вас, приходьте, не пожалкуєте. Подивіться, який прекрасний наш Закарпатський край своїми родзинками, своєю природою, своєю архітектурою і багатою такою культурою, і дуже багатою на традиції. Що ж, дякуємо за роз'яснення, пані Наталю, а вам, глядачі, що були з нами. Обов'язково долучайтеся до заходів, не сидіть вдома, живіть яскраво.